Фармадол – таблетки від головного болю. Так, друзі, це сніданок. Ми продовжуємо і зараз будемо говорити про те, що вже деталі більше українців повертається на підконтрольну нам територію з окупованих територій, в частності через Сумщину, приблизно 200 людей щодня повертається до України. От, власне, як зробити, як виїхати, особливо якщо росіяни нав'язують російський паспорт і, наприклад, на тимчасово окупованих територіях люди можуть його взяти. От все це ми зараз будемо розбирати з віце-прем'єр-міністром, міністром з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Іриною Верещук. Пані Ірино, доброго ранку. Ірина, вітаємо вас. Доброго ранку. І, ви знаєте, ми хочемо одразу нашу розмову розпочати з вашого допису в Телеграм. Там ви повідомили, що насправді до перемоги нам ще йти. І це було вперше так от офіційно проголошено, не 2-3 тижні, не рік, дайте, бо ми себе якось тішимо постійно якимись проміжками часу. Знаєте, що ми маємо налаштуватися? Зауважити, що важливо, да? Ми просто хочемо, ми коли читали це, там, редакцію, да, побачили цю історію, обговорювали, це пролунало з вуст політика, так. Державця, та? Не експерта, не блогера, що війна триватиме довго. Що ви мали на увазі, коли писали віце-прем'єр-міністр цей пост? Я не знаю, скільки триватиме війна, але ми маємо бути готові ментально, фізично, політично, у всіх сенсах бути готові до марафону, так як я і писала. Про це говорить президент, про це говорять наші військові. Ми маємо, як суспільство, бути готові. Ось про що був мій допис. Що гачком стало написати таке? І я спілкуюсь з людьми, їжджу регіонами, буваю на Західній Україні, буваю у всіх регіонах і бачу, що дійсно люди хибно сприймають, особливо на Західній Україні, особливо в тилових областях, етапи ведення війни. Вони дійсно, і так найлегше, і це зрозуміло, емоційно хочуть, щоб війна закінчилась якомога швидше. І ми хочемо, усі хочемо, і ми всі наближаємо нашу перемогу. Але треба розуміти, що ворог розраховує саме на те, що ми втомимось, що почнуться отакі емоційні, так, і дописи, і розмови, і все решта, що це не наша війна, що війна десь там, що війну почали. Ну, ми бачимо це все, так, в середовищі, в соціальних мережах. Ми цього дозволити собі не можемо. Ворог має чітко знати, що ми будемо готові і будемо воювати стільки, скільки буде потрібно, щоб вони програли. І тому ось цей допис був саме тому і написаний. І я дякую всім, хто підтримали. Я дякую політикам, які теж зараз говорять про марафон, які розуміють і беруть на себе відповідальність. Що нам тоді усім, як суспільству, треба зробити? До чого себе підготувати? Окрім того, що так, ми розуміємо, що це на довготривалу дистанцію, але конкретно, можливо, покроково, на що ви хочете звернути увагу? Скористаюсь формулою президента Зеленського. Воювати, хто може воювати. Допомагати, хто не може воювати, не заважати, хто не може ні воювати, ні допомагати. Все. Окей. Останнє про це. Реакція. Ви досліджували реакцію на це повідомлення? Як відреагували люди там, тут? От щось ви бачили, якісь такі? Пане Ігоре, пане Нелі, ну от скажіть, чи я сказала неправду? Просто хтось мусив це сказати. І я взяла на себе цю сміливість. До речі, мені ніхто нічого не радив, я не отримувала жодних вказівок. Я чітко розуміла, що про це потрібно говорити. Ми формуємо наші бюджети, як місцеві, так і державні. Ви ж бачите, барабани, бруківки, ці всі корупційні скандали. Так не може бути. Ми маємо бути єдиним кулаком, яким ми були у 2022 році. І для цього потрібна довіра. Ми маємо певні проблеми емоційні, політичні, так, всередині. Ми не можемо собі цього дозволити. Ми маємо бути, як я кажу ще раз, єдиною стіною. І тоді ми переможемо. На нас дивляться з-за кордону. На нас дивляться. От я зараз чекала ефіру. От ви якраз розповідали людям, хто що нам дає, так? Які знову ж F-16, які знову будуть нам військові, так, допомоги. Ми ж маємо про це теж говорити. На нас дивляться, якщо ми кажемо і ми даємо імпульс як народ, так, як нація, як держава, починаючи з влади, звичайно, від влади найбільше, так, треба питати, починаючи з нас самих, що ми готові воювати і ми готові перемагати, звичайно, нам будуть допомагати більше. Давайте після короткої паузи, така просто висока нота ви підняли, після короткої паузи про конкретику поговоримо вже про тих, хто куди повертається на звільнені території, яка логістика має бути і так далі. Це фактично дороговказ від вас, така дорожня карта. Добре? За мить кілька миттєвостей повертаємось.
сніданок продовжуємо розмову разом з Іриною Верещук. І зараз будемо говорити про людей, які повертаються з тимчасово окупованих територій або з території Росії на наші підконтрольні території. Маємо інформацію, що близько 200 українців через Сумщину, а саме через конкретний пропускний пункт, це Колотилівка, Покровка, повертаються в Україну. Пані Ірино, дайте ще раз або нагадайте ще раз чітку покрокову інструкцію, як це зробити для себе правильно і безпечно для тих, хто хоче повернутися в Україну. Ну, найперше, люди знають, бо хто хоче, той шукає інформацію, і її дійсно можна знайти на сайті нашого міністерства, або задзвонити 1548, або працює так зване сарафанне радіо, тому що це теж дуже важливо. Є спільноти, ви знаєте, так, є в Вайбері, є в Телеграм-каналі, в інших месенджерах. Люди один одному передають інформацію. Можна доїхати через ТОТ, через Білгородську область, дійсно, ви правильно кажете, Колотилівка, Покровка. На Сумщині, в Краснопіллі у нас є хаб, уже з самого переходу, це тільки на в'їзд працює, я прошу це зазначити, тільки для громадян України, тобто громадяни Російської Федерації не можуть перетнути наш кордон. Немає документів, якщо? Якщо нема документів, теж можна. Якщо є російський паспорт, теж можна. Ми завжди кажемо, це якщо важливо. Для того, щоб виїхати, бо ми знаємо, що окупант робить, він спеціально забирає документи, спеціально робить так, щоб документи були знищені, так, і видає насильно російські паспорти. Якщо для того, щоб виїхати, потрібно взяти російський паспорт, беріть і виїжджайте. Пані Ірина, нам ще от писала теж в директ, тому не буду називати там прізвище, ім'я, кажуть, ми б хотіли виїхати з окупованої території, та у нас є навіть змога, ми вже знаємо логістику, але тут це наше майно. Що у нас там буде? Хто нам дасть? Ми ж не будемо нічого вимагати і приходити, кажіть, дайте нам там будинок, там ще щось. Як це все працює? Люди бояться, ну їх можна зрозуміти. От я цього тижня відвідала людей, які приїхали евакопотягом з Сум. Щодня о 6:47 відправляється евакопотяг. Безкоштовно люди їдуть до Києва, а також до Харкова маршрутними автобусами. Це теж налаштовані евакуаційні маршрути. Зустрілася з людьми, власне, поговорила з ними. От, до прикладу, одна жінка каже, ми побачили, що йде до гіршого. Тобто паспортизують насильно, вона з внучкою приїхала, змушують свідоцтво переписати на російське про народження, щоб дитина пішла до школи. Ми на це все подивились. Вони з сільської місцевості Херсонської області продала корову, це цитата, і виїхала. Я не буду брати їхній паспорт, і моя внучка не буде записана свідоцтво Російська Федерація, бо ми українки. От що сказала жінка, і так само кажуть інші. Я ставила допис, ви бачили, можливо, фото Адріанки, 16 років. Дитина, 16 років, сама, уявіть, через Росію виїхала. 16 років вже доросла людина. Ну, але тим не менше, вона вступила по онлайн в енергетичний Київський коледж, стала студенткою в 16 років і зараз буде проживати в гуртожитку. В неї нема тут батьків, в неї нікого тут немає. І вона зважилась, і ви бачили, наскільки в неї очі горять, наскільки вона хоче. Так, я буду тут жити, я хочу, бо я українка. Пані Ірино, тоді для інших от внутрішньопереміщених осіб, особливо хто там з тимчасово окупованих територій буде в'їжджати, окрім того, що там можуть втратити майно, в них є ще хвилювання стосовно того, кому ми тут потрібні, як нам тут знайти роботу, де ми будемо жити і так далі. Знаю, що є державна програма, ваучери на навчання. Розкажіть про це ще трішечки, будь ласка. Дійсно, є ваучери на навчання із числа ВПО, із числа звільнених з полону, з числа наших ветеранів. Наші люди можуть отримати 26840 гривень до 26840 гривень ваучер на перекваліфікацію. Для того, бо люди виїхали з промислових районів, так, мали один фах. Тепер їм треба перекваліфікуватись. Нема грошей, щоб заплатити, так? І це є для передвищої фахової освіти, для вищої освіти і для професійно-технічної освіти. Куди звертатися? Всі рівні. Так само до нас на сайт, у нас, ви бачили, напевно, є оголошення, як це зробити. Можна на сайт Державної служби зайнятості, вони, власне, менеджерять цю програму, і це дійсно працює. Ми зараз розширили, трішки змінюємо, спрощуємо, у кожного є свій кейс-менеджер, який за руку супроводжує людину. Там є 130 спеціальностей, можна вибрати психолог, наприклад, дуже багато обирають, IT-сфера, і так піти і перекваліфікуватися, отримати кращу роботу. Просто зараз 5 мільйонів внутрішньопереміщених осіб приблизно. І уявіть собі, який це попит. Так. Тобто, якщо раптом всі ці люди підуть за цією програмою, держава впорається.
У нас зараз уже збільшилось кратно кількість ВПО, які звертаються за ваучерами. Просто не було інформування вдалого, і ми зараз про це говоримо, і я дякую, що ви даєте можливість людям про це розповісти. Супер, супер, спасибі. Та вся інформація на сайті Мінінтеграції, звертайтеся, будь ласка, і є можливість перекваліфікуватися і потім працевлаштуватися. Пані Ірино, сам кінець, якщо можна, ви досліджуєте і спілкуєтесь багато з людьми, які або щойно виїхали, або досі на окупованих територіях. Яка ситуація загалом на окупованих територіях? І чи є відмінності між окупованими територіями? Я маю на увазі ситуацію, яка там. Тобто, що з людьми відбувається? Чи як це все відбувається? Ліки, їжа і так далі, ну, от гуманітарна такі речі, глобальні, да. Там ситуація, звичайно, складна і дуже складна. Так, ворог зараз біснується, вони готуються до своїх псевдовиборів. Так, ми їх називаємо очковтирательством, бо це ніякі не вибори, ні про нічого, вони навіть не можуть мріяти. Вони тому завозять, власне, з Росії людей, які розселяють так на тимчасово окуповані території. До речі, з 30 серпня вони почнуть подомовий обхід з метою збору голосів. Ну, ви розумієте, вони будуть змушувати людей голосувати, ставити підпис і так далі. Саме тому зараз збільшився потік тих, хто виїжджає, бо вони розуміють, що не хочуть у тому фарсі брати участь. І звичайно, що це все пов'язано, власне, з тими етапами окупації, які вони собі визначили. Вибори є одним з них. Тому дуже прошу, якщо є можливість, виїдьте і не чекайте. Віце-прем'єр-міністр Ірина Верещук, спасибі вам величезне, дякую, дякую і чекаємо на нову студію. Сніданок триває. А, у нас же квітка буде. Ми ж треба... Буквально за мить поговоримо з зеленою прям... квіткою, і вона поспілкується з творцем Тризуба, нашої символіки, яка тепер на дуже. Батьківщині матері чи на Україні матері, як нам краще, так і будемо називати. За мить, друзі. Дуже крута, фактично ексклюзив.